Для мене це щастя мати таку можливість працювати і актором, і режисером. Ахтем Сейтаблаєв – український актор та режисер кримсько-татарського походження. Директор державного підприємства «Кримський дім». Режисер відомих фільмів «Кіборги», «Захар Берку» та «Хайтарма». Митець зіграв головну роль у фільмі «Додому», показ якого відбувся під час Каннського кінофестивалю минулоріч. Сейтаблаєв провів майстер-клас у межах «Харків Міддокс». Взагалі фестиваль – це дуже важливий інструментарій промоції не тільки кіно художнього, документального, це інструментарій діалогу між глядачем та тими, хто виробляє ці фільми. Це місце зустрічі, це проговорення важливих сенсів для всіх, для нас, це поява нових імен. Режисер продемонстрував трейлери своїх фільмів та відповів на питання харків'ян. Митець поділився, як проходили зйомки його робіт та яка панувала атмосфера на знімальних майданчиках. Людина, яка займається творчістю, принаймні мені так здається, що я цим займаюся, вона може знайти вихід, якщо не знімати, то ставити виставу, чим я зараз займаюся. Ставлю виставу «Лісову пісню» за п'єсою Лесі Українки, українські актори кримсько-татарською мовою. Роман Садовський навчається на режисера в університеті мистецтв імені Івана Котляревського. Каже, часто відвідує майстер-клас, аби здобути нові знання. Взагалі професія режисера, вона зобов'язує бути активним особливо у нашій справі, мистецтві, у творчості. Ахтем Сейтаблаєв – один з найвідоміших і, напевно, один із таких лідируючих і акторів, і режисерів у нас зараз. Фестиваль «Харків Міддокс» відбувся вчетверте. Протягом тижня організатори демонстрували документальні та ігрові фільми, присвячені культурі, проблемам та повсякденному життю на сході України. Більшість стрічок дивилися онлайн, тож загалом до переглядів долучилися більше 6 000 глядачів зі всієї країни. Цьогоріч уряд Німеччини виділив на підтримку фестивалю майже 50 000 євро. Особливий шарм і особливий виклик цієї події, а з цим і її унікальність у тому, що кінематографісти та медійники з України і Німеччини вступають в діалог, що вони знайомляться одне з одним із художньою діяльністю одного одного в процесі роботи над фільмами і таким чином навчаються розуміти погляди інших. Завершився фестиваль прем'єрою для Харкова показом фільму «Номери», що був створений за одноіменною п'єсою Олега Сенцова. Це розповідь про ув'язнене суспільство, яке намагається побороти свої страхи та отримати свободу. Особливістю фільму стало поєднання кіно з театром, розповів співрежисер стрічки Ахтем Сейтаблаєв. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».